Вітаю всіх на каналі Орхідеї Дома, я Станіслав, і сьогодні мова знову піде про орхідеї у флосі, а точніше про те, що треба зробити, коли ми уперше їх витаскуємо і вони попадають у нашу дуже таку їдучу среду, у якої багато є патогенів і різних мікроорганізмів. Нагадаю, що всі роботи до цього, які проводилися з насінням орхідей і їхнім подальшим розсадженням, проводилися у стерильних умовах. Тому сьогодні ці маленькі орхідеї, які вижили, почнуть своє, скажімо так, нове життя уже у других умовах. Отже, що ми маємо? Ми маємо сьогодні три фласки, я взяв, не всі ті, які я показував в відео перед цим, а вибрав три, щоб не дуже затягувати відео, але хочу сказати сразу, коротким відео не вийде. Це 100%, що воно трошки затягнеться, так як роботи треба багато і робота дуже буде скрупульозна. І ось мої допоможники, з якими мені прийдеться сьогодні працювати, це фітодоктор Триходермін, звичайна вода, у якої я зарані замочив ці два препарати, і більше години вони вже, скажімо так, розганяли свою живучість. І цю приготовлену воду з фітодоктором і триходерміном я зараз налью у мох сфагнум, у який ми будемо пересаджувати сьогодні наших малят. Для тих, хто не знає, що це за біопрепарати, скажу, що в поєднанні один із другим вони разом пригнічують біля 60 хвороб, які можуть навредити нашим малюкам. А так як ми будемо наших малюків садити іменно в мох, то це буде їм типа як прививка. Також мені сьогодні понадобиться ще якийсь стимулятор. У мене є HB101 і також у мене є Епін. Ну, останнім часом я більше користуюся Епіном і сьогодні, мабуть, зроблю теж раствор у якій спочатку замочу наших малят, мабуть, замочу спочатку у епіні. Тож у мене тут, як ви бачите, пів літра води, і я візьму десь 3-4 капельки цього препарата. 2, 3, 4. І цього буде достатньо. Епін, як ви бачили, тільки що я вам показав, у капсулі знаходиться, але з неї дуже тяжко відкапати, тому я набираю отак от шприц, і зі шприца дуже удобно, ну, кількість капелек посчитати і витратити скільки нам буде запотрібно. Ну що, давайте почнемо, мабуть, з цієї баночки. Ось, бачите, я її стрич-пленкою заматував. І за рік, що вони тут знаходилися, дивіться, скільки на ній зібралося пиляки. Но я робив не одну таку пленку, а декілька. І отже ж тут під низом кришечка у нас уже не впиляться. Ну що, так як орхідейки наші корінцями не змогли у поживне середовище зануритись, то і розмивати фласку цю нам не доведеться. А можна буде просто ось отак от перевернути баночку і з допомогою такої дерев'яної палочки витягнути виживших дві, на жаль, всього дві орхідейки.
Остальні, бачите, загинули. Ну, і дві. Це вже добре, це вже є результат. Хтось та й вижив. Що, беремо, заливаємо приготовленим раствором сепіном і залишимо їх на декілька хвилин. Ну що, наступну баночку давайте візьмемо там, де одна орхідейка. І ця орхідейка, як ви пам'ятаєте з останнього відео, корені були занурені. І ось буквально 3 дні назад, хто дивився те відео, бачили, що корінці ліворуч у цієї орхідейки були уже трошки пожовклі, а праворуч були ідеально зелені. То сьогодні, як ви бачили, уже і праворуч почало трошки жовкнути. Це не дуже хорошо. Так як тут корішки ці були зануриті у поживне середовище, то я трошки додав раствора трихедерміна світодоктором. І зараз знову за допомогою все тієї ж палочки, ось отак от потихеньку розмию цю орхідейку. Тобто витягну її із середовища, у якому вона проростала останні, я не пам'ятаю, вже рік, мабуть, ще не пройшло, но біля 9-10 місяців точно вона тут знаходилась. Бачите, тут вижила тільки одна орхідейка, і всі поживні речовини досталися тільки їй, і ось вона вимахала ось такою. Ну що, давайте перейдемо до третьої баночки. Не виходить її зразу відкрити. Ну, нічого, тут, звісно, така собі каша-малаша, ну, багато орхідей просто наверху поживного середовища. Я думаю, розмивати тут не прийдеться. Трошки нальємо сюди це того ж фітодоктора з триходерміном. Ні, дуже легко, легко. При дотику паличці. Паличкою вони спокійнесенько відриваються. І ось так ось ми їх зараз перекладемо у відерка, у який також нальємо приготовлений розчин епіна. Ось дивіться, взагалі чорне, почернівше. Ну, теж не всі вижили. І так як почало пропадати, то нам прийшлося його витаскувати. Були у мене випадки, коли я залишав і думав, що не буду витаскувати, може воно пройде, не буде розповсюджуватися далі, але ні, воно потихесеньку. Отак от корінці чорніли, чорніли, і орхідейки пропадали. Дивіться, я зараз роблю це все окремо, ну, тобто з кожної баночки витаскую у окрему якусь посудину, ну, в нашому випадку у стаканчики і відерочка. Тільки тому, щоб їх не переплутати, так як всі три баночки різне насіння, тобто батьки у всіх різні. І якби вони були від одніх батьків, то можна було і епін кинути разом усіх, а так мені довелося окремо. Ну і тепер залишимо на 30-40 хвилин їх отак от зануреними у епіні. Беру невеличку паузу. Хоча ні, мабуть, ми паузу трошки відкладемо. Давайте я зараз вам покажу, що треба ще зробити з малюками. Я беру дуже м'яку
кісточку і всі залишки поживного середовища ось отак от знімаю. Також деякі рослинки, ви бачите, ось вони так от друг об друга тримаються, і ось одне відпало, малеча одна. Тут вроді залишилася одна орхідейка. І ось давайте зараз ще я спробую взяти і за допомогою кисточки ось отак от буду. Ось бачите, і від'єдналася ще одна. І так, за допомогою кисточки я пройдуся по всім малятам. І також я пінцетом повідриваю пропавші листочки, які ви бачили там біленькі, а також ножницями повідрізаю чорні корінці, які вже пропали. І таким чином за 30-40 хвилин паузи я зроблю, так скажемо, чернову роботу. Ну і тепер залишимо їх так. Ну ось, пройшла майже година, мох з фагном наш уже добре пропитався триходерміном і фітодоктором. Зараз ми зробимо його зручним для закутування малюків. Тобто треба просто взяти і отак от вижати з нього усю воду. Так, вода, ви бачите, дуже грязна. Ну, але я оцей мох саджаю вже декілька років малят, і все гаразд. Він у мене був до цього гарно просушений, і зараз ми його ще добре пропитали фітодоктором і триходерміном, запустили туди живі бактерії, і, тобто, мох у нас вже готовий. Ну що, давайте почнемо ось з цієї орхідейки. Зараз я ось візьму ось такі стаканчики. Бачите, я поробив декілька дирочок, як по бокам, так і знизу. І почнемо працювати зі мхом. Ось спочатку я ось отак от потрохи моху понакладую на дно, щоб не було, що у нас малята дуже сильно попровалюються, щоб вони знаходилися бажано у верхній частині стаканчиків. Ну і ось наша красуня. Мабуть, треба трошки наблизити вам, щоб краще було видно. До речі, ті орхідейки, які були у нас у відеречці, вони, я їх зачистив і з ними все попрацював. А ось за цією орхідейкою я нічого не робив. І ось бачите, у неї є загинувші вже листочки, які вже аж стали біленькими. І я їх ось отак от пінцетом просто-напросто поубираю. Кстати, ось бачите, чорне знизу було ось оце ось чорнота, вона відпала сама. І тут треба дуже обережно, щоб не навредити. Дуже невдобно і знімати, і працювати ось такими малюками. Якщо не на камеру, це все я роблю дуже швидко. Я включаю ще один фонарик, дуже низько наклоняюся і швиденько все це роблю. Зараз на камеру цей процес, бачите, трошки затягується, бо боюся, щоб не навредити, і за камерою мені не дуже добре, я це все бачу. Ну, зараз ось
Бачите, получилося трошки зачистити, но дуже не увлікайтеся. Малята сьогодні отримали дуже великий стрес. І якщо ви їх іще дуже будете обдирати, іще більше стресу їм точно не треба. Ну ось, давайте почнемо працювати, окутувати їх. Попадаються, бачите, вон іголочки. І просто беремо ось отак от мох. Кладемо на нього орхідейку і починаємо закутувати, як у ковдру. Ось так поправимо трошки листочки. Не жалійте мха. Я роблю дуже такі тугі посадки. Беру мха завжди достатньо для того, щоб стаканчик був прямо набитий, щоб не було там ніяких просвітів там і або ще чогось, як деякі роблять так, що кажуть, щоб він був рідкий і туди, типа, заходив воздух. Ні, цього не треба. Я вже переконався в тому, що чим міцніше буде мох довкола корінців орхідеї, тим краще вони будуть віддавати, мох буде віддавати вологу і пересушки йому не будуть грозити. Бо зачастіше отакі малята пропадають не від того, що їх перелили, а від того, що корінці пересохли. Ну, і відкрию вам один такий головний секрет, що мох практично завжди у мене зволожений. Я маю на увазі у посадках у малих орхідей, ті, які зовсім отакі манюні, мох там завжди у мене вологий. Но вологий, но не залитий водою. Не путайте, будь ласка. До речі, якщо у когось виникають якісь питання, то сміливо під відео залишайте свої питання. Я з радістю відповім на все те, що знаю. І, звісно, всім дякую, хто залишає вподобайку і ті, хто ділиться моїми відео зі своїми друзями. Такий розголос допомагає розвитку каналу, і мені це дуже до вподоби. Так що усім дякую і чекаю на ваші вподобайки. Ну, а у нас вже друга орхідея укутана і посаджена у стаканчик. І я тільки що дуже вдавив дно стакана, і вони були неустойчиві, і мені прийшлося їх трошки вирівняти дно для того, щоб вони могли рівнесенько стояти. Ну що, тепер треба їх підписати. На фласці у нас цифра 18, тож і стаканчики ми підпишемо 18. Но, на жаль, залишилась волога, і бачите, маркер не хоче писати. Тож треба стаканчик спочатку насухо витерти, і лише потім маркер буде гарно писати. І воно довго залишається, і 2-3 роки. І буває так, що я не можу стерти оці надписи, приходиться користуватися спиртом для того, щоб стерти ці надписи. До речі, на баночці після цифри 18 ви бачите, що там написано HB101. Значить, це коли я варив поживне середовище, то зазвичай і в відео, які є на каналі, я лажив EPIN. Але
я цього разу рішив проекспериментувати і положив HB101. Ну, якби результат у цій баночці, як ви бачите, є, но не дуже гарний, але були і ті баночки, у яких результат був дуже-дуже непоганий. Ну, а зараз переходимо до орхідейки із номером 7. Значить, треба теж тут повбирати те, що вже почерніло, те, що рости не буде, а буде тільки пропадати, і чернота ця може спровокувати гнилісні процеси, які можуть зашкодити нашій рослині. До речі, ті живі бактерії, які ми запустили у мох, фітодоктор і триходермін, якраз вони і працюють над оцими чорними містами, і вони перетворюють, точніше сказати, перетравлюють цю чорноту і залишають за собою речовини, які дуже добре наші малюки будуть споживати для свого росту. Ну, а цю орхідейку, я думаю, що ми зможемо осадити у такий же ж невеличкий 100-грамовий стаканчик. Як ви думаєте, получиться? Я чомусь впевнений, що зараз усе получиться, і корінці, хоча і удвічі длинніше, ніж сам стаканчик, ми зараз дуже обережно окутаємо так, що вони всі тут помістяться. Це буде вам як такий другий секретик, як з такими великими корінцями посадити у такий невеличкий стаканчик. Ну що, беремо спочатку мох, укутаємо так біля шийки, обережно. Возьмемо ще моху, додамо. І тепер оці корінчики дуже акуратно ось так от узложимо. Ну, не вдвоє получиться, але вверх. Якби вдвоє, то воно поламалось. А так ми їх полукільцем отак от зараз опустимо. І коли зараз я буду придавлювати на мох, щоб посадити у стаканчик, то я буду дуже обережно іменно по краям ось так от надавлювати і ні в коєму разі не посередині. Якщо я буду ближче отак от придавлювати до середини, то тоді обов'язково можна щось та сламати. А так ось бачите, тихенечко, тихенечко, і все у нас зараз буде гаразд. А взагалі у цьому ділі треба просто набити руку. Звичайно, і в мене спочатку були моменти, коли я необережно щось робив, і були випадки, коли ламався корінець. Но зараз я вже навчився, і я вам скажу так, що я прям відчуваю пальчиками, коли, де, як тиснути, а де не тиснути. Ну, це все приходить, як я кажу, з досвідом. Ну що, ось і друга у нас орхідейка готова. Точніше, баночка друга, а орхідейка то уже третя. Підписуємо і її. І будемо переходити далі до третьої баночки. І в третій баночці у нас орхідей буде побільше. Тож я, щоб не затягувати час, мабуть, трохи зараз поставлю на прискорення.
І ось ви бачите, що вийшло з десяток малюків, одні побільше, другі поменше. Так ось, ті, що поменше, я зроблю групову посадку. Ось на прикладі предыдущої пересадки були точно такі маленькі, як оці, що в мене зараз на підносі праворуч. І я зробив ось таку посадку. Зараз я вам постараюсь, може, збоку показати. Зверху ви десь бачите корінці. Ось бачите, і збоку є вже корінці. Тобто, щоб не витрачати багато мха на кожну рослину, я роблю ось такі групові посадки, а згодом потім їх розсаджую із цієї групової посадки вже в окремі стаканчики. Також хочу вам показати, ось бачите, дві орхідейки, отут точки разом. Зараз спробую показати, ось бачите, точка росту, ось одна. І зараз з іншого боку, як же ж вам, щоб було гарно видно, ось бачите, ось дві точки росту, тобто тут дві орхідейки. Я, коли була пауза на годину і відривав всю чорноту, питався їх роз'єднати, але в мене нічого не вийшло. Тому я вам хочу показати на прикладі, ось десь місяця 3-4 тому, ось так от я посадив, дивіться, одна точка росту і збоку друга точка росту. І вони разом ось так очки і розвиваються. Тобто, якщо отак от дві орхідейки срохшися, і у вас не виходить їх роз'єднати, щоб не завдати фізичних якихось пошкоджень, не розривайте. Зробіть посадку ось так ось двох разом. Ну і робимо з цими орхідеями те ж саме, що і з предыдущими. Ну ось, ви бачите результати сьогоднішньої пересадки, і мені тепер залишається тільки перемістити їх у бокс. Чому у бокс? Давайте побалакаємо про це. Значить, ці орхідейки довгий час знаходилися у таких умовах, що влажність у ємкостях, де вони були, була 100%. І зараз у наших квартирах, домах, ну тобто де ми знаходимося, влажність буває і 40, і 50, і 60% в залежності від умов утримання, і нам просто-напросто треба їх буде привчити до нових умов. І я на протязі неділі буду кожного дня відкривати верхню кришку на все більше і більше час. Ну, а зараз давайте перевіримо, яка вологість у нас у кімнаті. Зараз я знайду свій
Де ж він? Ага, ось, знайшов. Ось, дивіться. Вологі зараз 62%. І ось, перемістимо зараз. От сюди у контейнер, закриємо і почекаємо декілька хвилиночок. І ви побачите, що вологість у контейнері буде набагато вищий. Зараз на хвилинку я поставлю на паузу і покажу уже вам через хвилинку-дві. Ось, бачите, вологість уже 78%. Тобто, це не буде 100, але умови отримання будуть дуже близькі, і тому рослинкам буде краще пристосуватися до нових умов. Одного разу я не робив таких мероприятий, як от зараз я вам показую, і в результаті того краєшки листочків орхідей позасихали. Такі були не повністю листочки, а іменно краєчки. І тому я раджу всім обов'язково робити іменно такі процедури хоча б на декілька днів. Також хочу сказати, що бувають моменти, коли я таки не роблю, але це вже в наступних відео, ми про це побалакаємо. А зараз я вам хочу показати своїх малят, які у мене вже пристосувалися до кімнатних умов. І ось ви бачите, що з ними все гарно, добре. Подекуди я їх оприскую, подекуди поливаю. Ось зараз ви бачите, що недавно я їх оприскував, і на лісточках є крапельки водички. І, як бачите, розвиваються вони непогано. Бувають, звісно, деякі, он, ви бачите, проскакують, що то там, он, не в дуже гарному стані, але взагалом картина дуже і дуже мені подобається. А вам подобається? Якщо да, то чекаю від вас лайк, коментарі. І, звичайно, приходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. Буду вас з нетерпінням чекати. Ну все, бувайте. Хоча, секундочку, зовсім забув сказати за світло. Світло, якщо буде 12 годин, то добре, а якщо дасте 14-16, іще буде краще.